З нагоди храмового свята Благовіщення Пресвятої Богородиці до Надвірної з Києва на запрошення місцевої влади привезли унікальний, єдиний в Україні пересувний музичний інструмент карельйон. Коли я був на Гощівській горі, якраз ці два брата налаштовували дзвони, і ми з ними познайомилися, і коли розказали, як воно діє, що воно, як воно працює, наскільки воно цікаво, я думаю, що для нашого краю, для нашого Великого Собору це дійсно теж буде дуже гарним, тому що у нас тут на дзвіниці є вже 5 дзвонів, але ми їх практично ніколи не чуємо, тому що вони трошки неправильно налаштовані. І я думаю, що за участю і за допомогою цих двох людей, і за згодою керівництва району, мера, за допомогою їхньою, за сприянням, я думаю, що ми відновимо. І це, що ми сьогодні послухаємо, щоб люди ознайомилися, я думаю, що воно незадовгий час буде грати на нашому соборі, на нашій дзвіниці. Змайстрували його два брати-інженери Київського авіаційного заводу Леонід та Сергій Ботвінко. Налічує інструмент 50 дзвонів та має електронне керування. Найбільший дзвін важить майже 300 кілограмів, найменший – 4,5 кілограми. Виготовляли дзвони на старій відомій фабриці в Бельгії. Ми побували в місті Мехелен, це в Бельгії, де є школа, карельйонна школа мистецтва. Познайомились з тодішнім директором карельйонної школи Йохазеном. І у нас виникла мрія побудувати в Києві. Ну, всі наші кошти, які ми заробляли на протязі 10 років, ми вкладали в покупку цих дзвонів, саме робили електромагніти, систему керування, і ви бачите, це результат нашої повністю з братом роботи. Цікавились надвірнянці і тим, що на дзвонах вилиті імена. За словами розробників пересувного карельйону, кожен дзвін носить імена родини Ботвінко. Цей унікальний музичний інструмент відтворює не тільки церковні передзвони. На ньому можна грати різні мелодії, починаючи від українських народних пісень, закінчуючи творами відомих світових композиторів. Правно володіти карельйоном – справа не з простих. Цей інструмент має свою специфіку, особливу техніку, яку можна опанувати тільки, я вважаю, тільки у центрі карельйонного мистецтва міста Мехелен. Після того, як там повчилося, дійсно стало неважко. Передусім будуть твори бельгійських композиторів, написані спеціально для карельйону, звучатимуть обробки відомих творів Бах-Гуно, Аве Марія, Франц Шуберт, Аве Марія. Це мої обробки для карельйону, які я нещодавно зробила. Також прелюду Йоганна Себастьяна Баха «Іх рує цудір, я йду до тебе, Господи». До Надвірної пересувний карельйон завітав вперше. Зацікавився цим інструментом надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, відвідуючи Гощівський Свято-Преображенський монастир, де проходять міжнародні фестивалі карельйонного та дзвонового мистецтва. Напередодні храму свята Благовіщення Господнього ми з Русланом Васильовичем Остащиком запропонували цю декану те, щоб на терени нашого приїхав каскад дзвонів, які, можливо, стануть основою для змін дзвонарні у соборі Благовіщення. Ми також чітко проаналізуємо і представимо можливість зміни дзвонного звуку саме на соборі Благовіщення, бо вчора вони працювали на центральних дзвіницях, і завтра після свят ми також залучимо відомих спеціалістів, які мають досвід не тільки компонувати з цими дзвонами, а дадуть можливість вилити у європейських країнах ці дзвони для того, щоб надвірно радував той дзвінна мелодія, дзвінний звук, який потрібно для собору. Після божественної літургії оцінити звучання карельйону надвірнянці зібрались на території собору. Свято музики тривало більше години.